І дай Бог, щоб все буде нормально, будемо живі, здорові. Я вас прошу підтримати 28 числа на виборах мене. Я дуже прошу. Це рідко приходить, але це той момент, коли я прийшов до вас вас просити. Я вас прошу підтримати. І раз нема питань, я вам дякую за порозуміння. До зустрічі, ідемо на третє місто. З Богом!